У травні минулого року колектив загальноосвітньої школи номер 11 неймовірно радів перемозі у проєкті благодійного фонду «Кличків». Тоді на території школи відкрили новий спортивний майданчик вартістю в понад 100 тисяч гривень. Проте колектив не зупинився на досягнутому. Активно взяв участь у наступному конкурсі, організованому фондом «Кличко», що проходив із 15 жовтня до 17 листопада і має назву «Посилка успіху 2018». Метою цього конкурсу є підтримка і розвиток спорту на місцях, в регіонах, в територіальних громадах, в містах. І саме фонд «Кличко» підтримує розвиток спорту завдяки наданню спортивного обладнання, інвентарю для того, щоб учні, діти займалися спортом у секціях під час уроків фізкультури. І ось учнівсько-вчительський колектив 11-ї радіє, адже заслужено отримали перше місце серед 1618 учасників з усієї України. Брались за роботу усім колективом, створили яскраву заявку, зняли відеосюжет про те, як проходять уроки фізичної культури у школі. З успіхом було зроблено нашими грудківцями, які займаються в школі юних журналістів. Крім того, вчитель фізичної культури Мельник Наталія Олександрівна, вона є майстром спорту з акробатики, вона також допомагала. Ну, надалі відбувався етап голосування. 325 осіб підтримали шкільну заявку і віддали голоси за неї. Щиро вдячні, кажуть, кожному. В школі ми допомагали молодшим учням наших класів реєструватися за допомогою телефону в цьому конкурсі. Але хто хотів, то міг зареєструватися особисто сам вдома через різні мережі інтернет і також за допомогою нашого сайту. Як результат, ми набрали 325 голосів, що дало змогу нам отримати перше місце у цьому конкурсі і перемогти. Ми розгорнули цілу кампанію по голосуванню, тобто були залучені діти, батьки, педагоги, технічний персонал школи, жителі мікрорайону, ось і родичі дітей. Тобто були об'єднані цією справою дуже-дуже багато людей. І в кінцевому результаті, в підсумку, це нам дало можливість зайняти по Україні перше місце і отримати, власне кажучи, гарний результат. Тепер школа чекає посилку успіху від фонду «Кличко» зі спортивним інвентарем. А це допоможе ефективніше проводити уроки фізкультури, підтверджують учителі. Щоб ефективніше проводити заняття з дітьми, щоб вони мали змогу індивідуально засвоїти знання. 11-та стала однією із двох шкіл Житомирщини, які отримають посилку успіху 2018. Уже незабаром фонд обіцяє надіслати її зі спортивним інвентарем та обладнанням, яке стане в нагоді під час занять фізкультурою і спортом. На своїй сторінці у Фейсбуці школярі записали: об'єднавши учнів, вчителів, батьків, жителів мікрорайону школи під гаслом «Разом до перемоги», ми досягли успіху і найкращого результату з усіх можливих. І нам надзвичайно було приємно і радісно отримати таку звістку напередодні навіть новорічних свят, Дня Святого Миколая, нашим учням, особливо тим, які активно брали участь у цьому конкурсі, організовували голосування. Ось, і це, так би мовити, досить приємна винагорода за їхню роботу і за нашу скромну роботу як педагогів і їхніх наставників. Це була дуже велика радість для нас, і ми всі були дуже задоволені і з нетерпінням чекаємо посилку.